Прихована мобілізація набирає обертів у Росії. Тепер до армії Україні-агресорці силоміць забирають мігрантів із Середньої Азії, а ще використовують іпотечний шантаж. Катерина Кравець розкаже докладніше. Ось це міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу говорив іще три тижні тому. У Генеральному штабі планів щодо додаткової мобілізації немає. Збройні сили РФ мають необхідну кількість військовослужбовців для проведення спеціальної військової операції. Утім, прихована мобілізація в країні-агресорці і далі триває. Тепер акцент вирішили зробити на вихідцях із Середньої Азії. Днями у підмосковному місті Котельники омонівці влаштували облаву на вірян місцевої мечеті. Спочатку усіх чоловіків, які виходили з будівлі, саджали в автобус, нібито для перевірки документів. Але після кількагодинного очікування відвезли до військкомату. Нас перевезли за адресою військовий комісаріат Жовтневий проспект 261. А вже там вимагали підписати контракт з російським Міноборони. Один з затриманих розказав про це у своєму телеграмі. Я був у мечеті на п'ятничній молитві. Після того, як усе закінчилося, мене забрав ОМОН у військомат у місто Люберці. Там я пройшов медкомісію, потім мене направили на розподіл у місто Балашиха. Зараз, поки я тут перебуваю, така ось ситуація. Жодних контрактів нічого не підписував. Тим, хто не погоджується підписувати контракт або йти по призову, погрожують в'язницею. Ще одне мобілізаційне ноу-хау російського Міноборони – пропозиція списати борги за іпотеку, якщо боржник запишеться до армії. Якщо пряник не діє, вдаються до кнута. Іпотечного шантажу, мовляв, не підеш воювати, відберуть квартиру, за яку ще повністю не розрахувалися з банком. Так чи інакше, Україні-агресорці щомісяця мобілізують по 20 тисяч людей. Про це раніше повідомляли у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Росія дедалі більше переводить свою економіку на воєнні рейки. Наступного року Кремль хоче витратити на армію в понад 1,5 рази більше, ніж цьогоріч. Про це йдеться у розвідувальному огляді британського Міноборони. Заплатять за це пересічні росіяни – урізанням соціальних виплат та інфляцією. А також цілі російські галузі. Найпершими під ніж попадуть охорона здоров'я та освіта. Крім того, очікують іще більшого посилення фінансового тиску на російський бізнес. Водночас значне скорочення військових витрат у майбутньому, на думку британських аналітиків, призведе до обвалу російської економіки. Адже в умовах санкцій оборонний сектор РФ став чи не найголовнішим рушієм російської економічної активності. Євген Бригар, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».